Дніпро семимильними кроками завойовує славу міста спортивних бойових мистецтв, де відбуваються турніри та змагання найвищого ґатунку за участі атлетів міжнародного рівня. Услід за дзюдо, ММА, боксом, карате, фестивалем «Хардкомбат» нині під дахом спортивного комплексу «Олімпійські резерви» нашого міста фінішував турнір з бразильського джиу-джитсу «Гран-прі» Ліги ТМС у перекладі «Подання місії». Він зібрав найсильніших за рейтингом атлетів подібних попередніх етапів, які окрім України представляли також Литву та Молдову. Дивізіон було сформовано 2 роки тому, і до честі його організаторів вони не залишили ані собі, ані своїм прихильникам часу на розкачку. Щоб ще збільшити когорту прибічників та переконати усіх у серйозності власних намірів розвивати і розбудовувати джиу-джитс на теренах України, засновники придбали новітнє обладнання і інвентар провідних світових виробників, а для проведення змагань, які транслюються на спортивних каналах, YouTube та стрімінгових платформах, вони стали обирати сучасні локації та найголовніше, що переможці турніру почали отримувати солідні гонорари. Ми молода організація і за ці 3 роки, які ми зараз знаходимося на українському ринку, сподіваюся, що ми показали себе тільки з хорошої сторони. І ми придаємо, як можна сказати, як тонус для інших організацій розвивати цей вид спорту. І щоб вони так само, як і ми, вийшли на такий же більш-менш світовий рівень. Я так само займаюся бразильським джиу-джитсу, і мої діти, моя вся сім'я займається, і мої друзі. І так ми любимо цей вид спорту. Є дуже велика тенденція в Україні, що за останні роки цей вид спорту дуже сильно розвивається в кращу сторону. Якщо стисло про те, чим захоплює прихильників джиу-джитс, то визначальним у ньому є дочасна перемога, а стиль і суть боротьби полягають у переведенні противника в партер на килим, щоб позбавити його таким чином переваги в антропометричних параметрах, вазі, зрості, розмаху рук, розвиненій мускулатурі верхніх кінцівок, які мають велике значення в ситуаціях, коли обидва опоненти ведуть сутичку на ногах. Техніка боротьби безпосередньо на долівці увібрала у себе больові прийоми і задушення, за допомогою яких можна змусити суперника здатися. На перший погляд, здавалося не надто вражаюче видовище, проте за вмілого і фахового підходу людей, повуха закоханих у цей бразильський вид бойового мистецтва, його популярність викликала стрімкий розвиток і розбудову. Я доволен тим, що к нам поїхали люди. Я говорю, за год у нас количество спортсменов виросло вдвоє. Это говорит о том, что люди нам поверили, к нам ездят на турниры. И самое главное, что дети начали идти и заниматься именно этим видом спорта. Я знаю по своему клубу, там, где я непосредственно тренируюсь, то в сентябре, придя в клуб, я был приятно удивлен, что у нас очень много детей. И я вижу по поясам, то есть у нас поясная как бы градация идет, да, то есть те дети, которые получили цветной пояс уже, там, да, оранжевый, зеленый, то количество белых поясов у нас не уменьшается. Это говорит о том, что к нам приходят новые люди, хотят у нас бороться, заниматься нашим видом спорта. А ще бразильське бойове мистецтво небезпідставно називають своєрідними шахами. Зіграв у них на килимі і харків'янин Даніл Ільїнський, який став володарем золотої нагороди у своїй ваговій категорії. Проте фігури дошкою він не рухав, а здолав суперника за рахунок больового прийому. Втім... На джиу-джитсу взагалі, в принципі, шахмати, тому що не знаєш, чого очікувати від суперника, особливо, як би, різні, так сказати... техники, я так понимаю, что он, у него немного другая была задача, вот, но все-таки я справился, я очень благодарен за то, что такая конкуренция на этом чемпионате. В унісон йому високий рівень конкуренції, зрештою, який організацію та проведення турніру відзначив, інший переможець гран-прі Ліги ТМС у своїй ваговій категорії Максим Задорожний з Кривого Рогу. Я на такому форматі, іменно як професіональний турнір, як гран-прі, перший раз участвую. Для мене, ну я навіть не можу вам сказати, дуже мені інтересно це посмотреть, знаходитися в компанії таких мощних борців. Атмосфера дуже класна, заряджена, організація. Ну, ребята з ТМС постійно улучшаються. Турніри їх звичайні, опени класні. Ну, вони, от взагалі, гран-прі просто сумасшедший рівень, ви самі бачите, дуже красиво. І дуже зрелищно виходить. На турнірі були помічені представники багатьох інших видів спортивного бойового мистецтва, які успішно їх розбудовують на теренах області і України. Серед них були і керівники Дніпровської федерації бойових мистецтв «Комбат Самозахист Айкоу», які нещодавно блискуче організували і провели фестиваль «Хардкомбат», а нині готуються до втілення у життя нового яскравого проекту і тішаться побаченим. Я приветствую такие идеи очень сильно и за них, потому что
без разницы, бокс, борьба, карате, какие-то любые другие единоборства. Самое главное – это здоровый образ жизни. Вот эти вот все боевые единоборства – это главная профилактика антисоциального поведения молодого поколения и подрастающего поколения. Они выходят, борются, сражаются. Они не будут вести вот этот антисоциальный статус, когда там употреблять алкоголь, наркотики. Они будут развиваться физически, морально, духовно, потому что тренируя тело, дух и разум, стоять сорней не будет. Он будет развиваться всесторонне и будет сильный. А это самое главное сейчас в нынешнее время, потому что эти ребятки могут защитить себя, свою семью, свой город и свою страну. Після нагородження переможців і призерів у двох жіночих вагових категоріях і семи чоловічих звітний турнір Гран-прі Ліги ТМС сягнув свого апогею, коли справа дійшла до визначення абсолютних чемпіонів. Першими на килим вийшли дівчата, де успіх святкувала співробітниця патрульної поліції з Чернівців Тетяна Грінько, яка у фіналі здолала киянку Олександру Русецьку. По завершенні сутички вона отримала пояс чемпіонки з рук президента Ліги ТМС Шая Гутмана. Організація не перевершена. Я приймаю участь в других таких змаганнях і не знаю, як Бог дасть, але надалі планую, можливо, буду приймати участь. Дякую моїй невеликій команді Стасу Суха Славка і дякую за вашу чекальну підтримку. У поєдинку за бронзову нагороду абсолютного чемпіона турніру Гран-прі Ліги ТМС її володарем став вищезгаданий Максим Задорожний з Кривого Рогу, який задушливим прийомом зламав опір Владислава Чепеля з Житомира. А потім був фінал, у якому зійшлися надтитулований чемпіон Європи Владислав Ярощук з Харкова і на 12 кілограмів важчий від нього гість з Прибалтики зі столиці Литви Вільнюса Лукас Пелакаускас, який тільки-но встиг оговтатися від коронавірусу. 8 хвилин основного часу поєдинку, як і перший раунд позиційної боротьби, сильнішого не виявили. І тільки у другому литовець за рахунок раціональної тактики і знову ж таки шахів зміг відсвяткувати успіх. І хоча наш співвітчизник дещо ремствував з причини того, якою ціною він був здобутий, проте, як відомо, переможців не судять. Я уже просто не первый раз в Мишаноле сталкиваюсь с проблемой с тем, что люди сушат до овертайма и, по сути, выравнивают счет, ну, как бы, специфики правил, у них 50 на 50 уже в овертайме. И это, конечно, огорчает, потому что, ну, блин, сама специфика Submission-only, по сути, теряется. Зачем разбирать там сотни часов разных DVD-шек, улучшать себя физически каждый день, разбирать кучу техник, кучу соревновательных тактик, если можно по факту просто, вот честно, в следующий раз я так и буду делать. Всем докажу специально. Я просто накачаюсь и буду ничего не делать. Буду 8 минут лежать, а потом в овертайме всех сушить. Это мой протест. Протест. А чемпионский пояс, який належить переможцю, дістався Лукасу Пелакаускасу з Литви. І хоча він практично не розмовляє російською мовою, не говорячи вже про українську, не без труднощів, проте щирі і потрібні слова з такої радісної для себе події знайшов. Я дуже радий, що я виграв. Було дуже трудно. Парни здесь очень физически сильные и технически было очень трудно. Заключним акордом вишуканого гран-прі Ліги ТМС, який гостинно приймав, організував і провів Дніпро, стало фотографування переможця призерів і засновників та керівників дивізіону на загальну світлину, на гарну згадку про незабутнє свято бразильського джиу-джитсу у нашому місті.